Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Поділля Центр». В ефірі «Сцена». Для вас працює ведучий Володимир Гарденський та мовою жестів переклад Оксана Фіновська. Минулий тиждень для Хмельниччини видався доволі таким активним. Ну, по суті, він розпочався 14 березня з акції протесту, яку влаштували хмельницькому активісти. Вони завітали до СБУ, потім до обласної ради, потім до міської ради. 15 березня вже відбулися одразу дві позачергових сесії Хмельницької міської ради та обласної ради. Ну і наслідком цього стало два звернення, депутатські звернення до керівництва держави стосовно тієї ситуації, ну, стосовно торгівельної блокади з окупованими територіями на Донбасі. Сьогодні ми будемо якраз говорити про цю блокаду і запросили до нас в гості Вікторію Середюк, це голова громадської організації «Автомайдан Хмельниччини», Валерія Лискова, заступника голови Хмельницької обласної ради, Миколи Кабачинського, доктора історичних наук та професора, і Сергія Скарбагатого, представника українського козацтва. Ну, перше запитання в мене до пані Вікторії, мабуть, все ж таки, ви стали тим поштовхом для обох рад, тому що ви скликали людей на акцію протесту, ви повели цих людей під СБУ, щоб, я так розумію, дізнатися, де перебувають наші СБУшники, потім пішли до обласної ради, потім пішли до міської. Чому от ви вирішили все ж таки вимагати від депутатів прийняти якісь відповідні рішення, щоб вони засудили силовий розгін блокадників? Насправді, це, можна сказати, не я була поштовхом, а поштовхом було те, що відбулося побиття і розгін редуту. І, ну, якби, не можна сказати, що я зорганізувала. Зорганізувалися всі в один момент, тобто почали списуватися з активістами іншими, і тому так і відбулося, що всі зібралися, можна сказати, за покликом свого серця. І щоб сказати, що хтось один був організатором, то я вважаю, це буде невірним, тому що були різні організації, різні керівники організації, зразу всі моментально, можна сказати, відреагували на те, що відбулося, і що потрібно щось робити, діяти. І ми хотіли знати, насправді, що, яку позицію підтримують чи не підтримують наші депутати. Ну і, звичайно, вимагати все ж таки, щоб Хмельниччина якимось чином повпливала на те, що відбувається, і щось змінити. Валерій Олександрович, запитання до вас. От скажіть, будь ласка, це звернення, чи має воно взагалі якісь наслідки, окрім, ну, просто такої заявленої позиції Хмельницької обласної ради? Ну, враховуючи те, що сьогодні ми вже маємо ряд коментарів від президента України про те, що деякі обласні ради перевищили свої повноваження, приймаючи такі звернення, це вже зразу говорить про те, що рівень цих звернень закінчується в політичній площині. Тобто реакції ніякої на ці звернення від керівництва держави не буде. Пане Сергію, питання до вас. Якої ви реакції очікуєте? Ну, і взагалі, от, що для вас означає ця блокада? Ну, дивіться, я, до речі, от Валерій Олександрович сказав фразу, що для президента це політична площина. Ну, вибачайте, коли більшість України, коли громадська звертається до обласних рад, обласні ради – це все-таки представники громади на місцях. Будемо говорити, Верховна Рада, президент обраний теж тою ж самою громадою. Коли громади звертаються до нього, і це ніякого значення, це політичній площині, ну, для мене це трошки дико. Але хочу сказати, давайте трошечки звернемося, блокада, це все так. Просто питання. Вони все-таки сьогодні президент, прем'єр-міністр б'ють на те, що є економічно збитково для України оця блокада. Тому я взяв трошечки такі... Ну, дивіться, я вас перев'ю. Сьогодні прем'єр-міністр Гройсман заявив, що, я процитую з вашого дозволу, написано сьогодні було на «Українській правді», я хотів би прокоментувати рішення місцевих рад. А хоч хтось із вас хоча б приблизно проаналізував наслідки цієї блокади, чи провів обговорення, щоб чітко вийти до людей і сказати, є плюси блокади, а є мінуси, і ми беремо на себе відповідальність за всі негативні наслідки. Отже, ну, я так розумію, Володимир Гройсман стверджує, що ми нічого не розуміємо в цьому, бо будуть якісь наслідки економічні, які поки що жодної, ну, офіційної цифри немає. Ну, давайте тоді скажемо так. Каже, немає офіційної цифри. От я взяв тези деякі невеличкі. От економічні збитки. Гройсман говорить 34 мільярда. Коли Мінфін сказав 1,6 мільярда гривень в збитки. І тоді давайте подивимось так, куди тоді на схід, скільки, які суми ПДВ повертаються. І які в Луганську, Донецьку область, на ці шахти. І які суми з бюджету на підтримку вугільної галузі туди виділяються? Чому він про це не говорить? Потім, де, дивіться, економічне обґрунтування вартості вугілля.
теж в інтернеті було, були ці скрізь описані, які брати НКРЄ, де були сказані інші витрати. Що таке інші витрати? Які фактично чуть ли не 40% вартості вугілля. Потім друге, формула Роттердам, Роттердам плюс. Шановні, чомусь вони говорять за ціною, яка є на сьогоднішній день. Коли всі в світі закупають вугілля, коли не дешевше, ну коли не дешевше, влітку. Чому сьогодні підняли ціну, чому не беруть ту ціну? Чому спала наша держава? Потім ще одне питання. Ви знаєте, така бурштинська електростанція. І вона, як називається, Бурштинський електроенергетичний острів. Чому? Тому що ця бурштинська електростанція працює виключно на експорт. Ця бурштинська електростанція є у власності Ахмету. Вона виключно на експорт працює. Будемо говорити, чому на сьогоднішній день не працює на повну потужність наша Хмельницька АЕС? Чому виключено, зупинено на Запорізькій АЕС один реактор? Це є такі речі, пікові нагрузки. Ви знаєте, що таке прекрасно є час, коли там от найбільше використання електроенергії. От, і це регулюється, як не дивно, гідроелектростанціями. В цьому році ви бачили, що Дністрі робиться, який скид води було. Скид води було чому? Тому що оці пікові напруги, вони гасять за рахунок гідроелектростанцій. Потім, економічне обґрунтування тарифів, які в нас сьогодні є, це є таємниця. Для нас таємниця, для держави, для Гройсмана, для президента Порошенка це не таємниця. У всіх гріхах звинувачують наших хлопців, які там блокують. Будемо говорити, сьогодні Аваков виступають за те, і Порошенко виступає, що, мов, побив, Парасюк побив поліцейських. Шановні, ви забули, як ви били, як вас били поліцейські, як ви їх били? Це було, це реально, є відео в ефірі, тобто це речі, які нікуди не дінеться, ніхто не забуде. Якщо не думають, що у людей коротка пам'ять, ви глибоко помиляєтеся. І я ще от... І чому, дивіться, от перше, хлопці, блокувальники, які в них перша вимога була? Перша вимога – звільнити полонених. Коли Порошенко, вже, як то кажуть, доганяючи хлопців про блокаду, заявив, що перша вимога – це що? Повернути про підприємство власної держави. Кому повертати? Ахметову, Новинському? Шановні, ну давайте теж подивимося. Ну, державну власність це не Ахметов, не Новинський. Стоп, повернути в Україні, підпорядкування України, а не власність держави. Я перепрошую, трошки не так сказав. Дивіться, сьогодні не піднімається питання про знищені заводи. Скільки заводів вирізано, винищено, чому ніхто мовчали, всі не говорили, скільки заводів вирізано, скільки заводів знищено, ну там же ж, ну, в Луганській, Донецькій області, вивезено в Росію, як металобрухт. 20 підприємств. 20 підприємств. Чому мовчали всі, чому не говорили? Чому сьогодні говорять про те, що якісь хлопці роблять неправильно? Вони неправильно роблять. Сьогодні кажуть, що вони розхитують човен. Шановні, вони не розхитують човен. Знаєте, коли я десь читав таку фразу, для того, щоб човен плив, коли нема весла, його розхитують для того, щоб він плив. Розумієте? Тобто, можливо, тут треба подумати зовсім про інші речі. От. Дякую, пане Миколо, вашу думку. Хтось розхитує човен, чи все ж таки от якраз розхитує для того, щоб він плив? Ну, ви розумієте, давайте розпочнемо з того, що, мабуть, підстава для того, щоб громадськість, так, от, передусім це представники АТО, ті, які служили в АТО до того, якщо вона піднялася на цю акцію, значить, десь була якась причина. Я вважаю, що ця причина, ну, можна охарактеризувати швидше моральним станом цих людей, можна сказати, наболів. Так? Адже ми весь час говоримо про те, що терористи, так, у нас захопили окремі райони Луганської, Донецької областей, вони їх контролюють, офіційно це все озвучувалося. От, і давайте згадаємо, чи хтось пам'ятає про те, значить, що, чи говорилося постійно про те, що ми з ними торгуємо, що ми ведемо, значить, ті чи інші якісь маємо з ними відносини і так далі. Ні, говорилося про те, що от ми контролюємо лінію розмежування, допомагаємо там окремим людям, а про великий бізнес, який виявляється, дай шов там, дай Боже, про це не говорилося. Крім того, ми також розуміємо, що крім і бізнесу, який там був, дуже багато було проходило товарів неконтрольованих, тобто просто контрабанда. Контрабанда, так, звичайно. От, що завжди появляється, коли з'являється якась лінія розмежування між чимось і чимось. Таким чином, оце питання, коли не піднімалося питання торгівлі, торгових відносин і іншої сфери відносин, воно замовчувалося. І, але про це чому передусім відреагували атошники, значить, вони про це знали.
І давайте теж згадаємо, що все це розпочалося не на минулому тижні, а блокада була організована більше ніж півтора місяця тому. Так. Тому мені здається, що сама головна причина – те, що не було відповідної реакції на заходи блокади з сторони вищого керівництва держави, яка повинна була з'явитися не через півтора місяця перша, так, це от побиття, там розблокування і того одного напрямку, а вона повинна, мабуть, була з'явитися одразу ж після того, як громадськість виставила, значить, як хлопці виставили там свої редути, редути і висунуло вимоги. Ні, спочатку потрібно були вимоги, потім редути. Так, потрібно було піти на переговори. Мені здається, що якби от така, і це от те, що у нас держава, яку ми пишемо, тобто виконання прямого, да, закону народовладдя, значить, конституційного закону, статті Конституції про те, що народ є носієм влади у нас. Значить, народ повинен знати, що робить влада, як вона робить, в певний час і в певній мірі втручатися в цю роботу і так далі. В нас ми бачимо, значить, що влада так і залишається відірваною від народу, як то в нас повелося вже давно, і ще з радянських часів, і до радянського часу. От, якби була оця реакція, мені здається, питання можна було переговорами вирішити досить таки швидко. Адже, пам'ятаємо, значить, все, що обговорювалося, вугілля. Але ми на сьогоднішній день, виявляється, цифра 2000 товарів, які були офіційно надані, яким для перевезення яких через лінію розмежування було надано 9,5 тисяч дозволів, так, за цей от час. Тобто, якби питання стало в вугіллі одному, то мені здається, значить, що блокувальники би зрозуміли, що це таке. Ну, в всякому разі, можна було б говорити. Питання по інших, питання по контрабандних товарах і так далі. І якби це питання вирішувалося відкрито, вирішувалося в обговоренні спільноти і так далі, а не ховалося, звинувачувалося, дійшло до силових засобів, використання силових засобів, то, мені здається, значить, питання з блокадою було б знято, було б порозуміння суспільне і так далі. А так, на сьогоднішній день ми маємо справді дуже і дуже кризову ситуацію на Сході, яка може привести в досить високому часі, і ми можемо говорити і про втрату Донбасу, ну, тих, значить, окремих районів, от взагалі їх до втрату, значить, і під підпорядкування повністю Росії. Тому що вона на сьогоднішній день там вже хазяйнує. От, ну, ці райони і так, по суті, мір. Втрачені. Ні, ну от бачите, все-таки, коли в нас була, коли в нас були товарні відносини, коли в нас були певною мірою політичні відносини, блокада ж перериває цю систему відносин. А зайшла туди не ми зайшли, зайшла туди Росія. Розумієте? А ми навпаки втратили цю всю систему відносин. Тобто перспективи, мені здається, дуже, дуже критичні. Ну, у мене запитання до пана Вікторії і пана Валерія. Ви учасник АТО, ви були в АТО. Вікторія дуже часто їздить в АТО. Ну, взагалі, от, якщо чесно, ви знали про те, що йде от якась торгівля раніше? Не зараз, коли про неї почали говорити вголос? Я дам відповідь першу. Угу. Ну, насправді, чому дійсно почали блокаду військові, ветерани АТО? Тому що дійсно було перевезення контрабанди. Я перепрошую, вас переб'ю. У нас зараз на зв'язку просто якраз є дзвіночок. У нас зараз на зв'язку прямому Сергій Якимович, заступник начальника штабу блокади. Він сам кам'янчанин, перебуває на Донеччині. Зараз ми його розпитаємо, яка зараз саме там ситуація. Виведіть, будь ласка, нам пана Сергія. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Сергію, доброго вечора. Так, Поділля Центр, ви в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, нам і всім подолянам, яка зараз ситуація з блокадою якраз на Донеччині? Ви там перебуваєте ж? Я вас дуже погано чую. Але з того, що зрозуміє, ситуація у нас стабільно напружена. Тому що намагання припинити блокаду з вашого боку продовжується. Поліція, Національна гвардія і інші намагаються нам чинити перешкоди. А які саме перешкоди, можете сказати? Так, практично на всіх блокпостах блокують під'їзд наших людей, блокують під'їзд волонтерів, тобто намагаються повністю перешкодити нам для того, щоб ми могли тут продовжити свою блокаду.
Тобто, я так розумію, рішення РНБО не виконується. Торгівля якась іде, ну, транспортне сполучення є з окупованими територіями? Якщо ви там. Ситуація дуже складна, тому що рішення РНБО, яке було введено указом президента, воно співпало з постановою Кабінету міністрів, яка базується на законі про боротьбу з тероризмом. І ці два документи взагалі виключають один одного. І на даний момент не зрозуміло, чи ми торгуємо, чи ми блокуємо. Я зрозумів. Дякую вам, дякую, пане Сергію. Це був Сергій Якимович, кам'янчанин, заступник начальника штабу блокади, який зараз там перебуває. Я перепрошую ще раз, Вікторія. Отже, чи знали? Так, я продовжу. Так, дійсно знали, і проходило також проходила і контрабанда, і що відбувається торгівля, що йдуть вагони з углем і так далі. Тобто, напевно, що десь якийсь просто пік прийшов того, що вирішили прикоротити таким чином, зробити блокаду. І саме це ветерани АТО зробили, і добровольці. Це ті люди, які знали. Знали і волонтери, звідки знали, знову ж таки, військові розказували. І насправді це було дійсно досить довгий період часу, напевно, що від початку окупації це все продовжувалося і якимось чином воно мало перекритися. Щодо залізничної колії, яка була перекрита, далі пішло автошляхами. Ну, напевно, що через те, що було не стільки багато людей на редутах, тому і не перекрили дороги. Хоча потрібно було ще і таке сполучення перекрити, тому що намагалися, дійсно, були такі розмови про те, що йшли так же само товари фурами і йшли колонами і під супроводом того ж самого корду. От, це... Я зрозумів. Пане Валерію, вам щось було відомо про це взагалі? Я хочу сказати конкретний факт, привести приклад. Весною 2015 року в районі населеного пункту Оріхово в Луганській області проходить залізнодорожна відка, яка йде на окуповану територію. Розвідники фіксували 4 ешелона, які йшли на нашу сторону в день, і 4 ешелона на ту сторону фіксували в журналі розвідки обслуговування стрільби. І в тому числі, маючи оптичні прибори, ми наблюдали характер грузів. Ну, як правило, туди йшов ліс наш закарпатський, йшло в основному ліс туди йшов, звідти йшов метал, вугілля. І, як правило, перед тим, коли йшли ці ешелони, обстріл прекращався і починалася тишина. Але після того, коли накрили наш опорний пункт в Оріхово, хлопців не витримали нерви і вони підірвали цю залізничну колію. Через 30 хвилин вже на цьому зоні опорному пункті була Служба безпеки України. Через 2 години силами з нашої сторони були встановлені ці залізничні колії. І знову вантажі пішли, на цих хлопців забрали, військовослужбовців, кримінальні справи і так далі. Ми тоді сигналізували, ми говорили, що так не може бути. Не може бути цього договорняка, коли треба збирати врожай, обстріли не проводяться, комбайни ходять що з цієї сторони, що з тієї сторони. Тобто бізнес собі свою справу робив. А ви, хлопці, сидіть в окопах, ви, хлопці, маєте сьогодні 200-х, 300-х, і в результаті в нас не витримали нерви. Але нас не чули тоді, тому що сьогодні вдалося ветеранам АТО вивести цей чиряк, вскрити цей чиряк і показати через засоби масової інформації, що це йде торгівля на крові. А тоді нас просто не чули, і ми не могли достукатися до керівництва держави. А коли сьогодні пішли радикальні дії, сьогодні вступає в дію Національна гвардія, яка розганяє хлопців, яка сьогодні не пускає волонтерів, виходить блокада в блокаді, вже блокують волонтерів для того, щоб не підтягнути їм харчування, не підтягнути їм ротацію і інші питання. Тобто не потрібен контроль. Треба і далі торгувати, далі заробляти свої капітали. А хлопці гинуть. І сьогодні знову 2 загиблих, Царство Небесне, їм герої України. Четверо загиблих. І так кожен день, доки це буде продовжуватись.
Пане Володимире, дозвольте. Ви знаєте, що от Валерій Олександрович тут сидить, я перепрошую, перебив. Знаєте, тут має сидіти все-таки, як заявляє наш є президент, прем'єр-міністр, я все-таки вважаю, що тут має бути їх представник. Я розумію, що його запрошують до безполезної, він не пройшов. Він сьогодні в Києві. Ну я знаю, ну що тут, він один у нас в області, у нього заступників немає. Чи що тут має бути представник влади? Тут має бути хтось з обласної адміністрації. Шановні. Ну вони просто фізично бояться людей в цих питаннях, вони на їх відповіді не дадуть. Це такі питання стоять, на яких відповіді дадуть. Я скажу одне, мені Фейсбук написав мій побратим, мій товариш, Завдіїв. Я не буду називати прізвище, тому що розумієте, може це боком вилізти. Написав Сергію. Сьогодні нас взяли в оточення. Ми в Рошеновському котлі. Куди нам стріляти? Я, якщо буде бажання, я вам скину це, от Володя, скину тобі Фейсбук, ти почитаєш річ. Ну що робити хлопцям там? Сьогодні вони проливають кров, тут мені говорять про економічну доцільність. То кров одної людини не варта того ешелону, того вугілля. Сьогодні мій побратим там зляже крові, от Валерій Олександрович, 4 чоловіка загинуло. Лягло. То варта то того? Пане Гройсман, пане президент, представник президента пане Корнійчук Олександр Олександрович, варта кров хлопці того? Ну, подивіться, ще рішенням президент вирішив, що от на рівні вже зараз державному заблоковані ці всі потяги і так далі. Але ж також він вирішив, що окрім гуманітарної допомоги, ну, ми знаємо, яка гуманітарна допомога йде з Росії. І, звичайно, мені здається, що все те, що йшло, вся та контрабанда, все те, що йшло, і вугілля, і це незаконна торгівля з окупованими територіями, це все буде далі йти під таким назвою гуманітарна допомога. Да. Гуманітарна допомога, і ми це розуміємо теж. Це просто завуалювали, от і все. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок, до нас зателефонував глядач, перепрошую. Доброго вечора, говорить, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Мені 71 рік, я житель села. Дивлюсь оце от ваші ті балачки. Слухайте, то що ви говорите, що вугілля заблокують, Парасюки, там, Сіменченки, там все. У нас кризис був. Це стояли, невже його не можна було конфіскувати з тих олігархів і відправити на свої теці і траєктробиці в других країнах, в нас же ж війна йде. Друге, ліс не чує там, західні, в Івано-Франківській області стоять ешелони з лісом, а наші бійці не мають за що бліндажі. Тож його там конфіскували, чи під паровоза, це не хай туди. Хай хлопці будують собі захист, а то у вас так. Ні розуму, ні фантазії немає, бачу там. Ні в президентів, ні. Угу. Дякую вам. Для того, щоб конфіскувати, необхідно ввести військовий стан. Тоді можна було конфіскувати, направити ліс на бліндажі, заборонити торгівлю з окупантом, і таким чином ми б приблизили перемогу. І менше б сьогодні мали загиблих на війні. Валерій Олександрович, а для того, щоб ввести військовий стан, треба змінити оцей статус АТО на статус війни, ну, офіційно, юридично. Бо навіть якщо повертаємося до вимог Хмельницької міської ради і Хмельницької обласної ради, одна з вимог не АТО, а війна. Назвіть це війною, тому що ну, офіційно назвіть у нас... Назвіть це тим, яким воно, так, чим це є дійсно. Офіційно у нас немає війни, у нас є антитерористична операція. Сьогодні говорять про те, що окупант є Росія, що в нас іде війна, перші особи країни говорять про це. А юридично і законодавчо це не закріплено. Тобто це для народу ви слухаєте одне, а юридично інші питання сьогодні вирішуються. Тому що є великий бізнес, який сьогодні літають і в Москву, і в Мінськ, зустрічаються, вирішують свої питання на приватних літаках. І вони сьогодні, їхні діти не служать в АТО, розумієте? Вони сьогодні мають бізнес, і їм це вигідно сьогодні, тому що ціни піднялися, ніхто їх не контролює. От. Сьогодні вийшли хлопці, блокувальники, учасники АТО, проконтролювати, так і їм по шапці зразу дають, розумієте? От. У нас ще один дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго вечора. Так, так. Добре чуєте, так? Так, чуємо, чуємо. У мене запитання до представника держави.
А скажіть, будь ласка, в чим не відрізняється контрабанда, яка йде з ЛНР, ДНР, і контрабанда, яку завалена вся країна, Хмельницький, базар, дуже багато, наприклад, я автозапчастинами торгую, да, дуже багато автозапчастин. Це колосальні об'єми і колосальні недоплачені гроші. В свою чергу, якщо це контрабанда, то це є корупцією, тому що державні мужі, служителі, митники, прикордонники, вони отримують хабарі на те, щоб товар заїжджав з сусідніх країн. Польщі, Венгрії, Словакії, стран Балтії. От тепер ви кажете про контрабанду з одної сторони, а чому ви не кажете за контрабанду і про Україну, порушення цих питань, наприклад, за кордоном Західної країни? Будь ласка, дайте відповідь як представник президента, чому ніхто не говорить з цим питанням? Я вам дякую за запитання. Шукати десь там позичення заробітної плати та інших ресурсах. Вони просто колосально крадуться. Я вам дякую за запитання, ми почули, але зрозумійте одне, що представника президента серед нас немає. Я так розумію, ви зверталися до Валерія Лисько, він заступник голови обласної ради, а це орган місцевого самоврядування, це дещо інше абсолютно. Це далеко. Так, і про контрабанду, якщо ви говорили, то ви назвали прикордонники, я думаю, мабуть, ви мали на увазі митники все ж таки. Вони переміщення товарів контролюють, та митники. Але, ну, я не знаю, можливо, до вас саме було? Я думаю, що це до мене питання було, і я попробую відповісти на нього. Дякую за запитання. Ну, перш за все, нам всім відомо, що тільки почалася реформа митної служби, тільки почався контроль за розмитненням. Разом з тим, в комплексі розмитнення мало би бути і митні ставки. Вони, ці ставки мають бути доступні для підприємця і не має бути контрабанди. Коли ці ставки будуть доступні, тоді людина буде йти і відкрито викладати свій товар і його розмитнювати. Коли вони захмарні, ці ставки, сьогодні люди йдуть і сують хабаря, і платять одному, другому, третьому митнику і везуть ці товари нерозмитнені, контрабандно. Почали деякі люди, патріоти, наводити порядок на митниці. Що Насіров зробив? Знищив їх всіх. Знищив цих людей, які почали наводити цей порядок. Позвільнював, звільнив і їх сьогодні відправив у відставку. Разом з тим, що ми сьогодні бачимо, що Насіров 100 мільйонів зразу знайшов, відкупився, це перший корупціонер країни. Тому, поки ми відділимо бізнес від влади, поки ми не приведемо у владу людей, які дійсно будуть думати за майбутнє України, за наповнення бюджету, резерви, Україна багатюча страна, резерви у нас дуже великі. І тільки від одної митниці ми могли б утримувати багато питань. Олександр, дякую, але так. Це дуже вже таке інше питання, де трошечки інше, і ви там говорили, поки ми вже 25 років ведемо, як не приведемо. Ось, давайте все ж таки, тому що час у нас добігає до завершення, все-таки давайте змоделюємо, можливо, кожен по три речення. От чого очікувати далі? От, до прикладу, ну, якщо беремо, спускаємося донизу, до Хмельницького міської ради, до Хмельницького обласної ради, після цих звернень, я так розумію, наші ради стали так в немилість, десь там на горі в Києві, тому що, ну, ті заяви президента і Гройсмана там сьогоднішні, про це свідчать, що, ну, начебто не мали права вони висловлювати таку думку навіть. Схоже, таке було вже в 2013 році, коли так само місцеві ради приймали певні звернення і рішення до тодішнього президента, і так само говорили, що вони не мали цього права робити. Що буде далі, як ви думаєте, з блокадою і з цими рішеннями? Я б взагалі по жінці дав перше слово. Будь ласка, так. Ну, насправді, дійсно, розкритикували, і президент розкритикував, і запитував, чому підписали, чому дозволили і так далі. Ну, насправді, депутати також це вирішили, і це було їхнє рішення, і це їхнє було голосування, і вони мають таку позицію, і це вірна позиція, вони підтримали народ. Що далі буде?
Ви знаєте, зараз такі в країні розгортаються події, що невідомо, що буде, але якщо влада буде все ж таки на так далі продовжувати і тиск на волонтерів, на військових, на добровольців, то нічого доброго не буде. І зараз, я думаю, що кожен громадянин має для себе зрозуміти, що от саме в цей час відбуваються якісь зміни, якісь події, і брати участь у цьому, і не бути байдужим того, що насправді вирішується доля держави і майбутнє держави. Дякую. Валерій. Я думаю, що все одно треба продовжити суспільний контроль над переміщенням товарів, забезпечити непроходження товарів, які не підлягають проходженню на окуповані території, і звідти мають проходити тільки гуманітарні вантажі, які мають завозити туди благодійні організації, Червоний Хрест. Ці вантажі мають іти для того, щоб там не було гуманітарної катастрофи серед людей. Тому що є люди, які носять вишиванки на тій стороні, є люди, які носять прапори, які тримають вдома прапори і чекають, що ми їх звільнимо. А ми їх обов'язково звільнимо. Пане Микола. Мені здається, що, ну, по-перше, я хочу сказати, що ми тут говоримо, але ж давайте задаємося, таке реакція керівництва держави була досить швидка на справи міської ради і інших обласних рад, не тільки Хмельницької, значить, все-таки після того, так само президентом на засіданні РНБО було оголошено і прийнято рішення РНБО про прийняття блокади вже на державному рівні. Тобто не можна сказати, що влада зовсім не дослухається до народу. От, хоча, коли ми оце зараз почули про те, що одночасно вийшла постанова уряду, яка, мабуть, більше має повноважень, так, тому що, значить, приймається рішення, потім вже уряд, там парламент приймає постанови, закони, укази, то вона буде все-таки більш вагома, і потрібно розібратися, який же ж насправді, значить, цього висновок. А щодо того, щодо наслідків цієї блокади, то мені здається, що сьогодні, по-перше, ми побачили, що громадянське суспільство, так, тобто якщо спільнота щось робить, то влада реагує, а якщо недостатньо, то потрібно далі, я абсолютно згоден з колегами, потрібно далі згуртовуватися і далі продовжувати справу для того, щоб добиватися чи справедливості, чи вірного вирішення, законного, ніхто ж не каже, що це має бути незаконне, законного вирішення якихось питань. Щодо відносин із окремими районами Донецької і Луганської областей, то мені здається, що там сьогодні пожежа. Росія активізувала свою роботу, і ми це побачили, вони почали з визнання паспортів. Сьогодні з націоналізацією і введенням своєї адміністрації на українських підприємствах. І я ж кажу, це схоже на те, що Росія зайнялася тим, щоб повністю, ну, скажімо так, контролювати ці окремі райони. А це шлях до Придністров'я цих районів, значить, до чого ми потихеньку просувалися, але Росія це не активізувала, оці питання. Тому мені здається, що там, якщо так коротко сказати, там сьогодні пожежа. От, і тому дуже жалко, що ми не бачимо сьогодні якихось запасних варіантів у нашого керівництва, але їх потрібно досить швидко суспільству реагувати, керівництво розробляти оці запасні варіанти, по яких не допустити створення того, придністровського варіанту в цих окупованих районах. Ну, можливо, ці запасні варіанти є, просто їх поки що не озвучити. Ми їх поки що не бачимо, і я думаю, що вони вже в цих кризових ситуаціях на сьогоднішнього дня, вони вже повинні були б якогось проявитися. Але потрібно думати і вирішувати це питання, тому що питання рухається не в нашу сторону, однозначно. Ну, по-перше, я хочу продовжити трошечки, от Валерій Олександрович сказав, зараз саме цей момент проходить суд над Морошевською за тих 500 гривень, які вони собі нарахували. Ну, взагалі, да, тобто за 500 гривень зараз суд в Одесі проходить над Морошевською за ту допомогу. Але я ще хочу, користуючись нагодою, Валерій Олександрович, вам, тим депутатам міської ради, тим депутатам обласної ради, які підтримали наше звернення про блокаду, теж їх офіційно взяти. Але, шановні, сьогодні я вже раз викидав, я ще буду регулярно викидати депутатів тих, які не прийшли в обласну раду, які не голосували,
Ми про вас не забудемо, повірте мені. Прийде час, ми кожному з вас це згадаємо. Прийде час, повірте мені. Це якось так погрозою звучить. Та не погрозою, розумієте? Народ – це струна. А струну чим більше тянеш, вона розривається. Це перше. По-друге, якщо брати обласну раду, не кожен міг приїхати, я так розумію, тому що все ж таки питання, область велика і є справа, а це громадська робота. Але разом з тим не будемо на цю тему зараз сперечатися. Я дякую всім, хто прийшов до нашої студії, дякую всім, хто нас дивився, дякую всім, хто телефонував. Буду дякувати усім за сьогоднішній ефір. Ви дивилися тему. З вами працювала Володимир Гординський. Оксана Фіновська перекладала на мови жестів. До зустрічі, то наступного.